Сьогодні Біла Церква попрощалась з полеглим у бою земляком Олександром Білоконем. Сашко всупереч діагнозам лікарів був спортивною легендою, богатирем, одним з найсильніших людей країни, чемпіоном світу та Європи з пауерліфтингу, рекордсменом Книги рекордів України. Влітку 2023 року він отримав поранення, але відразу після реабілітації взяв участь у ветеранських змаганнях і переміг. А відразу по тому він повернувся на війну. Де й загинув, боронячи нас від московських окупантів. Попрощатися з Олександром прийшли сотні людей, спортсменів, колег, побратимів і звичайних білоцерківців, для яких він лишиться відтепер лише у світлих спогадах.